Вітаю, шановні друзі, в ефірі програма «Точка зору депутата». В студії для вас працює Катерина Тригубова. Я рада вітати нашого гостя. Сьогодні у нас в гостях Олег Юрійович Маляренко, депутат обласної ради, член постійної комісії з питань регуляторної політики, підприємницької діяльності та торговельно-побутового обслуговування населення. Вітаю вас в нашій Доброго студії. Дня. Олеже Юрійовичу, зараз йде процес децентралізації. І немає навіть, так мені здається, в моєму оточенні родини, яка б не переймалася цим. Тому що як для міського населення це просто цікаво і це певні зміни в нашому житті, а для сільського населення це не певні зміни, це просто зміни такі, які відіб'ються на житті сільського населення, тому що хтось вважає, що буде гірше, хтось вважає, що буде так краще, що просто у нас всі проблеми зникнуть. Але все ж таки реформи місцевого самоврядування, вони йшли і до того, так? І вони виникли задовго до того, як обласна рада наша склала перспективний план об'єднання громад. І от на сьогодні ті органи місцевого самоврядування, які є на сьогодні, чи ефективно вони працюють, чи можливо у них є ще час щось змінити от в тій ситуації, яка є зараз? Свого часу при президентстві пана Ющенка навіть була посада введена віце-прем'єр із територіальної реформи, такий був Роман Безсмертний. Тоді ще починалися задатки реформування територіально, але потім вони зійшли на нівець. Сьогодні те, що пропонується, скажімо так, державою, що було затверджено у перспективному плані реформування територіальних громад, хоча, на мою думку, як депутата обласної ради, це все було дуже зроблено швидко, дуже було багато спорних моментів, дуже було багато недомовленостей. Я можу сказати вам по Первомайському району, який я представляю, у нас два депутати, Маляренко, я і Кульчицький Василь Володимирович. Значить, нам вночі так звана робоча група Первомайського району, тодішній був керівник району, голова адміністрації Сирота, передали, скажімо так, щоб ми відстояли позицію двох територіальних громад. Але, на жаль, коли ми прибули на сесію обласної ради, в робочому плані сесії було зовсім інше. Предложено депутатам обласної ради, тобто об'єднана, так звана об'єднана міська і районна територіальна громада. Тобто ви підпадаєте у те, що громада – це весь район, так? Да, я думаю, а що… А ви ж великий такий район, дуже це великий район, я вважаю, ефективно, а в великому? Чи… Первомайський район, я сам родом з Первомайського району, там моя батьківщина, це один із ведучих районів сільськогосподарських. Він займав завжди перші місця, перші, другі, як третє місце, це вже було як дуже велика неудача. Скажімо так, ще ті часи, скажімо так, в радянських, коли було так зване соцсоревнування і тому подібне. Якісь закулісні незрозумілі ігри. Тобто ми їхали на обласну сесію. Хоча б поділили там навпіл. А потім ми оказалися були дуже здивовані. Василь Володимирович не стерпів перший, він взяв слово з запитанням до керівника обласного штабу по реформуванню. Як так сталося, але його толерантно відправили в робочу групу Первомайського району. Але потім, скажімо так, дискусійно на сесії депутатам обласної ради було прийнято рішення поки погодитись, для того, щоб передати це все діло в Кабмін, план для фінансування і так далі. Щоб вибори відбулися. Щоб вибори відбулися. Але, я думаю, коли дійде час дійсно до реформування, то ми будемо висловлювати свою позицію, позицію громад Первомайської ради, тому що неможливо об'єднати таке велике місто, як Первомайське, колись це такий промисловий центр немаленький, це друге місто в області, розумієте, і з'єднувати місто і район – це недоцільно, нерозумно і економічно, і соціально, і політично невигідно. А скільки, от, наприклад, від найвіддаленішої сільської громади дуже, до міста? Дуже важливе питання. Ще з'явилося, я був присутній на двох робочих групах, це якось таким чином при Сироті, тоді він вже пішов відставку, ви, напевно, пам'ятаєте цей скандал. Дав із працівниками ГАІ, скажімо так. Якось так все це кулуарно. До мене дійшли такі слухи від працівників районної ради.
Тому я настойчиво пропонував свої послуги і зобов'язаний був, і був присутній на двох таких робочих комісіях. Оговорилось питання двох громад на території Первомайського району замість сільських рад, як мінімум двох. І так, щоб це було географічно вигідно простим людям добиратися по своїм всім питанням і життєвим, і, скажімо так... Це і медичне обслуговування, да, освіта, да. Це ж але все. Потім виникло це об'єднання. Дуже це здивувало, і це в корні неправильно. Ми будемо, скажімо так, будемо проти такої позиції об'єднаної громади. Я навіть можу мотивувати чим. Для прикладу можу привести Вознесенський район. Менший і місто, і район, але там хватило розуму. Так, Олександрівка, да, і так, розуму хватило іменно і державній адміністрації, і районній раді створити хоча б дві громади. Хоча б, ну, дві. Сьогодні, ну, ми не дозволим, скажімо так, ліквідувати Первомайський район як адміністративну сільськогосподарську одиницю. І це буде розумно. Я думаю, що і в мене закралися ось такі думки з Кульчицьким, що навіть перші особи, навіть Вадим Іванович був не в курсі таких предложень з такою пропозицією. І це все було так спішно. Ну, я думаю, ми внесемо правки і все буде добре, скажімо так. Будемо сподіватися, що те, що робиться тимчасово, так, воно не перетвориться на постійне, тому що немає нічого більш постійного, ніж тимчасово, як ми знаємо. Дуже багато запитань. Все це все в проєкті, як ви кажете, розмов. Розмов і дискусії. Наскільки це буде реально все виглядати, ну це все залежить від нас. Ну, але все ж таки наше керівництво країни, воно наголошує на тому, що від обговорення вже потрібно переходити до практичних дій. Будемо сподіватися, що саме по Первомайському району та й по іншим районах, де виникли от такі проблеми, вони будуть вирішені. Громада, яка об'єднується, вона не тільки отримує повноваження, більш широке коло повноважень, але все ж таки вона отримує ще більш широке коло обов'язків, і та громада, яка об'єднується, вона ще повинна навчитися, а можливо, ну, більш так ефективно господарювати. Чи готові громади, наприклад, ваша там, де, ну, давайте візьмемо, де знаходиться ваше підприємство, так, ваша громада, вона готова вже до такого? Ми сьогодні, скажімо так, співпрацюємо із чотирма сільськими радами. Чотирма сільськими радами в двох районах Миколаївської області. Це основне наше базове підприємство знаходиться. У нас сімейний бізнес, як це можна сьогодні говорити, з дружиною сільськогосподарської. Базові наші підприємства знаходяться в Первомайському районі, але вже є одне в Доманівському. Ми співпрацюємо з чотирма сільськими радами. Я вам скажу, питання дуже дискусійне. І все залежить від керівників, в даному випадку від сільських голів. А сьогодні перед виборами, які відбудуться 25 жовтня, все залежить від людей. Кого вони виберуть у своїх громадах сільськими головами. Чому я так ставлю питання? Тому що сьогодні із чотирьох сільських голів, скажімо так, як мінімум один, я не буду звучити фамілії, людина, скажімо, дуже інертна. Йому реформи, не реформи, фінансування, не фінансування, дуже є. А два сільських голови, скажімо так, які більш активні, тобто які намагаються використовувати державні кошти у своїй діяльності на користь громади, які залучають наші кошти як інвесторів, ми допомагаємо з задоволенням для тих громад, на території, які ми працюємо. Тому все буде залежати від керівників, тобто від сільських голів, чи вони в перспективі будуть старости, чи вони будуть префекти, як би їх не називали, все рівно ці люди будуть контактувати з громадою. І від них буде залежати, і від виробничників, звісно, як буде розвиватися та чи інша громада, той чи інший населений пункт, це головна сьогодні позиція. Я у нас на нашому телеканалі є програма орієнтована на громаду. Це моя авторська програма, і це програма про проєкт Європейського Союзу програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громади. Так склалося, що кожного тижня ми виїжджаємо до сільських громад для того, щоб висвітлити їх успіхи і підтримати і донести до наших телеглядачів, що відбувається в сільських громадах. І питання децентралізації, ну, воно не стосується того проєкту, але все ж таки воно підіймається, тому що
це обговорюється. І от остання наша програма «Село Кобзарці», це Снігурівський район, там дуже добре сказала секретар сільської Кобзарцівської сільської ради Людмила Панченко про те, що процес децентралізації з одного боку – це великі плюси, а з іншого боку – те оті мінуси, які потрібно вирішувати і на місцях, і вже більш в такому вищому керівництві. І що вона ще так дуже мені сподобалося, що це нагода подивитися на себе. Подивитися на себе, що ми можемо зробити на місці. І там дійсно дуже така згуртована громада, мені дуже вона сподобалася. І там от якось вони дивляться досить оптимістично на ті процеси, які будуть відбуватися. А ми перейдемо до іншого і будемо сподіватися, що дійсно у Первомайському районі також все буде вирішено, і в ваших громадах, і люди дійсно і побачать, і повірять, і зроблять. От це три таких наріжних камені, які, від яких вже підуть далі. Зміни до податкового кодексу. Ви як представник комісії і як людина, безпосередньо керівник господарства, податки, це кожного дня, так, це питання стоїть. Що ви бачите в цих змінах? Чи підуть вони на користь? Які вони ці зміни? Ці два питання, вони дуже тісно пов'язані одне з другим. Для того, щоб проводити сьогодні реформування, проводити адміністративну реформу, потрібно почитати з податкового кодексу. Потрібно починати з фінансування. Не просто взяти і віддати громади. Сьогодні дуже дуже з великим розумом підходити до цих всіх питань. Тобто є сталі, самодостатні сільські ради. З нормальним керівництвом, з нормальною громадою. Є віддалені, невеличкі, іноді спустошені, якщо таке можна слово, скажімо так, примінити до такого. Звісно, їх потрібно об'єднувати з більш сильними громадами, де є краще фінансування, де краще розвинена інфраструктура, де кращі побутові, медицинські, освітянські, розгалужені, скажімо так, заклади. А просто огульно брати і об'єднувати насильно, це буде нерозумно. І я думаю, що дуже сьогодні така, скажімо, невірна думка декого з керівництва держави, не буду називати фамілії, депутатського корпусу Верховної Ради, що от, мовлячи, що буде спротив від сільських голів. Це неправда. Це неправда. Сільські голови, основна частина їх, це люди адекватні, досвідчені. Друге діло, я ж ще раз повторююся, на території, де ми працюємо, двоє дуже активні, які готові освоїти кошти. Ми знаходимося в 30-кілометровій зоні Южноукраїнської атомної станції, виділяються певні транші. А другому йому що не дай, що не скажи, що не зроби підтавка, а він просто інертний. От краще, щоб нічого не робити, доходить до повернення коштів. То таких людей треба просто не вибирати. І тоді і громада повинна бути активнішою. На сьогодні, на жаль, мені відомо, в області, навіть в деяких сільських радах, навіть не було, поки, скажімо так, на вчора на вечір, видадуто кандидатів сільських голів. Так, от село дуже... Мирне Жовтневого району, там аж один. І це дуже, ви розумієте. Хоча там дуже хороша сільська голова. А це вже це симптоми, це вже погані сигнали, це не все просто так. Тому нам разом з вами потрібно доносити до громадян України, до місцевих громад, а можливо і до керівництва держави, що не все так просто, щоб вони знали більше, щоб вони володіли ситуацією, тому що іноді складається таке враження, що керівництво області не знає ситуацію достомірно від своїх помічників. Для цього є ми з вами. А в процесі реформування вже буде видно, де будуть слабі місця, де буде тонко, де буде товсто. Звісно, нам додали податків, нам додали фіксований податок, ці кошти додаються. Їх потрібно освоювати, не відмовлятися. Це сьогодні на наших підприємствах і вуличне освітлення, і заклади дошкільного ми допомагаємо, і шкільного віку, розумієте, і медицина. Сьогодні теж якийсь, поки оговорюється, указ передати це все діло на бюджет, фінансування. Будемо в процесі реформування, будемо спілкуватися, будемо вести дискусії. Сьогодні головне, щоб наші громадяни не боялися їх вести, розказували свою точку зору на всі ці питання. Щоб це не було, якось було одобрямся в Радянському Союзі. Мені здається так, що от коли ми так активно були в поїздках з саме от нашим цим кабінетом реформ, так, який в обласній раді,
знаходиться, і вони з роз'яснювальною роботою їздили по громадам. Ну, не можна було сказати, що люди так сиділи, просто слухали так. Ну, казали, ну добре, хай так буде. Ні. Вони дискутували і дискутували досить професійно, незважаючи на те, що там були представники, ну, хтось лікар, хтось вчитель, а хтось і тракторист. Ну, але людина, яка присвятила, ну, певний час вивченню цього питання, і досить так, ну, саме досить професійно, я ще раз повторюся, вони дискутували з тими людьми, які їм пропонували щось. Як ще от податки, давайте от як керівник сільськогосподарського, ну як керівник підприємства, там не будемо брати сільськогосподарства чи якогось іншого, от з податками, от чи відчуваєте ви якийсь певний, ну можливо, як кажуть наші, так, керівники, знову ж таки, керівники нашої держави про те, що і спрощено, і легше стало дихати. От вам легше стало дихати з податками? Я вам скажу, ну, як практику. Не один розумний чоловік в будь-якому бізнесі, на будь-якому підприємстві ніколи не погодиться, ну, скажімо так, навіть внутрішньо, коли податки додаються. Але як якась, як маленька державна людина, як депутат обласної ради, я розумію, що рано чи пізно держава буде вимушена формувати крепший бюджет, добувати податки. Нам сьогодні додали фіксований податок, нам це по силах. Питання ставиться в другому, розумієте? Треба ще більше спростити. Сьогодні треба виходити на новий податковий кодекс, ще більше спростити. Наприклад, якби від мене залежало, на рівні держави, я б скажу, що можна зробити просто податок на землю. Зробити плату за один гектар. Тоді це все буде спрощуватися, буде прозоро, буде зведена до мінімуму корупційна складова цих питань. І буде видно, скільки те чи інше підприємство обробляє гектарів і скільки воно сплачує податків. Ну, саме головне, щоб держава прийняла рішення, скільки з цих податків потрібно залишити в місцеву громаду. Це те, що ми сьогодні будемо намагатися відстоювати, і вже по сьогоднішніх податках, і ті, які будуть в майбутньому збільшені, а ми, ну, можемо здогадувати, що вони будуть збільшені і малим підприємцям в містах, і середнім, і нам, виробникам. Сьогодні Мінфін веде дискусії, ну, на жаль, вони не завжди прозорі, багато проєктів, ну, держава повинна забезпечити бюджет. Тому до цього треба бути готовим. Сільське господарство. Наша область, на жаль, вже так втратила пальму першості у виробництві, так, у промисловості з певних причин, і суднобудування у нас не в кращому стані, скажімо так. Але все ж таки сільське господарство, воно ще тримає оцю пальму, так, вже, і ще працює, і працює досить успішно, працюють люди. Як ви оцінюєте, знову ж таки, як людина, яка постійно цим займається, яка є професіоналом, стан галузі, і як ви оцінюєте перспективи подальшого розвитку? Тому що можна залишитися на тому, що є, але все ж таки краще далі йти. Я після закінчення економічного факультету Одеського сільгоспінституту, ще в той час наш Миколаївський був філіалом Одеського інституту, я його закінчив на стаціонарі. Розумієте, початок 90-х це була стагнація сільського господарства. Потім пішов рост. Сьогодні сільське господарство України, ну, багато наших політиків називають його сьогодні локомотивом. Локомотивом. Нам дуже це приємно, це тішить. Ну, але все ж таки, якщо нічого не кидати, да, туди, то да, це, ну, ми собі віддаємо, да, повністю професіонали, віддаємо собі. Ми бачимо, що це дійсно так. Ну, це не той випадок, коли треба радіти державі. У нас сьогодні занепад іде в важкій промисловості, в хімічній, в легкій промисловості. Тому сільське господарство є локомотивом. Це приємно, але, на жаль, для держави це не дуже є добре. Ми готові прикладати ще більше зусиль для того, щоб ми надалі ставалися номером першим бюджетотворюючим, але державі буде дуже важко. Треба державі задуматися сьогодні над машинобудуванням, важкою промисловістю, хімічною промисловістю. Потрібно працювати антимонопольному комітету, тому що те, що ми сьогодні бачимо, це не завжди
не завжди є певне, скажімо так. А що, наприклад, от в чому потрібна допомога держави, наприклад, саме сільському господарству, щоб не турбували, і як, знаєте, з Арбузинського району керівник господарства сказав, коли його президент запитав, що вам потрібно? Він сказав чесно, то й каже, чесно, щоб ви мені відповіли, я дуже хочу, чесно. Він каже, не заважати. От як ви бачите? Це розумна людина, і я загалом скажу, що касається сьогодні територіальної реформи і сільського господарства, той, хто думає з наших політиків, що на селі темні люди, той глибоко помиляється. Це не так. Ну, я знаю, що є така думка деяких гарячих голів, які, скажімо так, з асфальту не сходили на рідну землю. Мене дуже іноді дратує такий вислів наших політиків саме високого рангу з Верховної Ради, коли вони слово сполучення вживають у цій державі. Я завжди кажу, що це наша держава, це наша країна. І тому мені дуже образливо чути, коли каже депутат Верховної Ради, що у цій державі. Що безпосередньо касається сільського господарства, ми сьогодні співпрацюємо з декількома всесвітньо відомими компаніями з Німеччини, з Франції. Ми вирощуємо їхнє насіння і насіння для них. Вони в нас бувають в господарствах, вони бувають в нас в офісі. Ми буваємо в їхніх офісах, в їхніх підприємствах за кордоном. У них вже давно немає ілюзій в тому плані, що ми, як кажуть росіяни, ще лаптями хлібаємо. То сільське господарство України – це вже при розумному керівництві, при розумних інвестиціях, при правильному плануванні. Це високоінтенсивна галузь з високими технологіями. Ми вже сьогодні використовуємо найсучаснішу техніку для виробництва. У виробництві ми вже самі собі готуємо кадри, або безпосередньо через професійно-технічні училища, або чаще всього на підприємствах. Тому, як сказав мій колега, напевно, я так догадуюсь, хто це, нам не потрібно сьогодні мішати. Нам не потрібно сьогодні мішати, ми все зробимо. І коли держава скаже, що треба ще більше, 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 проблем у цьому немає. Я не розумію, яким чином сьогодні багато модних слів інвестфорум, інвестори, я не розумію, як сьогодні можуть прийти чужі інвестори на ті клаптики, які ще є десь вільні по всіх ринках. Сьогодні ми, виробничники, крупні державні або приватні сільгосппідприємства, незалежно від того, як ви називаєте, чи ПСП, чи фермерське господарство, вони є інвесторами. На них зациклена інфраструктура тих населених пунктів і робочі місця. Наприклад, в нашій підприємстві сьогодні працює 311 працівників, ми цим з дружиною годимось, це два рази в місяць зарплата. Це люди всі прийняті офіційно за трудовою книжкою, вони спокійніше, вони підуть на пенсію. Останнє питання, 3 хвилини залишилося. Ви будете балотуватися знову? Підете на вибори? І чого ви від них очікуєте, і від подальшої роботи? Мені мої колеги, мої друзі запропонували балотуватися у депутати обласної ради від політичної партії «Наш край». Я вивчив програму цієї партії. Скажу, вона мені імпонує. Я знаю багатьох моїх колег, сьогодні вже однопартійців, я знаю голову обласної, обласної ячейки нашої партії Улту Володимира Вітовича. Дуже давно, ще знаю його по бізнесу. Вважаю його передньою людиною, самодостатньою. Тому я прийняв таке рішення. Я впевнений в тому, що за цією партією майбутнє. Наша партія не заангажована, ми не ставимо собі якісь там, знаєте, таких екстремістських завдань. Знаєте, ми сьогодні помірковні, це виробничники, це люди, які роблять в підприємствах, які планують, які відкривають нові робочі місця, які платять заробітну платню, які думають за соціальний розвиток населених пунктів. І громади в цілому, і своїх працівників. Чого б хотілося? Досягти ще? Тому що ви успішна людина. Ну, майже все є. Для себе, хоч сьогодні, для оточуючих. Я вам скажу, в спілкуванні з людьми дуже, дуже всі люди задають питання, хоча, звісно, я на нього не завжди можу відповісти, коли буде мир. Сьогодні хотілося б миру і злагоди в нашій державі. Тоді можна буде звернути в гори, зробити все, розвивати бізнес, розширяти бізнес,
платити більше зарплати, інвестувати більше в соціальний розвиток населених пунктів. Чи це село, селище, чи це обласний центр, чи це районний центр. Сьогодні нужен спокій, злагода. Тому я також, і це було основним для мене, що я дав згоду балотуватися по нашому краю. Там помірковані люди, помірковані ідеї, помірковані лозунги, нічого, ніякого виставляння. Основна маса людей – це практики, це керівники, виробничники, люди самодостатні, які самі себе створили, які можуть за себе постояти і за свою громаду. Головне, що в нашій державі сьогодні був спокій і мир. А все остальне ми зробимо і в сільському господарстві, і в промисловості, і в культурі, яка також занедбана. Золоті слова, дякую вам. Дуже таке достойне завершення нашої програми. Приходьте до нас ще, діліться своєю інформацією, своїми думками з нашими телеглядачами, з нами. Дякую вам за те, що були з нами сьогодні. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з телеканалом «Миколаїв». Нехай так буде і надалі, а я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі нашого телеканалу.